Після такого відзначення Москвою свята українське МЗС заявило занепокоєне розгулом неонацизму в Росії і закликало припинити шовіністичну істерію. Згадувало про Росію сьогодні і в Луганську. Там до 1 травня вигадали новий погук і вигукнули його кількатисячним мітингом під російськими прапорами. Не оминули захопленої обладміністрації, під її стінами людям нагадали про референдум і оголосили. Бюлетені для голосування вже готові. Там побувала Ірина Стороженко. У Луганську 1 травня – традиційний вихідний. Людьми цей день сприймається як справжнє свято, бо люди переважно працюють на великих підприємствах і вважають себе робочими. Заздалегідь прибічниками ідеї федералізації та проведення референдуму тут було анонсовано проведення мітингу та ходи з різних точок міста. Таких точок збору я знаю з десяток, однак велике скупчення людей я побачила лише в одному місці. Спершу демонстрантів було не більше, ніж покупців на ринку, повз який вони проходили. Та останнім до їх лозунгів байдуже. Я родом із Таганрога, живу в Луганську, мені подобається. А за чим мені демонстрація? Я за єдину Україну. Та у визначений час до пам'ятника Леніна такі зібралися дві великі колони людей. Вони об'єдналися, дорогу у центрі міста не перекривали, однак обидві колони супроводжувалися автівками ДАЄ. Потім, коли колони наблизилися до центру міста під російськими прапорами, кіоскерка завбачливо закрила своє робоче місце, але демонстрація дійсно проходила мирно. Я навіть не бачила людей зі зброєю. Загалом зібралося близько 4000 людей. Спочатку вони постояли під пам'ятником Леніна і потім рушили до захопленої обладміністрації. Ніякої особливої програми повстанці не готували. Це звичайна військово-патріотична риторика, однак лідери повстанського руху вони оголосили новину про те, що вже почали готувати бюлетені для референдуму, і мітингарі зустріли її бурхливими оваціями та гімном Росії. Із озброєним конвоєм з адміністрації вийшов самопроголошений народний губернатор. На даний момент зараз до нас приїдуть вже бюлетені. Тобто вже все, вже будуть розпечатані бюлетені. Цей день дійсно праздник. І ще й тому, що 28 числа третій з'їзд представників делегатів провозгласив Луганську Народну Республіку. Це для мене взагалі великий праздник. А чтобы вы не сомневались, что я гражданка Украины, я вам сейчас покажу свой паспорт. Потому что вы же можете показать, что я гражданка России, что мы все тут купленные. Сфотографируйте. Мы не хотим уже работать за те копейки, которые нам поддавали господа Ахметовы, господа Порошенки, Ландики, Ефремовы и так далее и тому подобное. Хватит, прошла их жизнь уже. Мы все за воссоединение нашей земли, нашей великой русской земли. Після того до слова виходили всі охочі. Дай Бог здоров'я нам, цим бойцам, що вже за нами победа. Насчет газа, от парень сказав, що нечим зажечь. Я родилась в Москві, живу здесь на Україні, і Путін мені дасть газ. Когда живым щитом становятся бабушки, дедушки, и ты понимаешь, и осознаешь, дай Бог, нас это бы не тронуло. Я Толик, я Карасев, я луганчанин. У меня стажа 25 лет, рабочего стажа, никто не подкупил. Карты можешь мне проверить. Я не сепаратист, я Толяныч, люди знают, я Толик! Луганчани, з якими я встигла поспілкуватися на мітингу, говорять про те, що вони готові до незалежності їхньої області від України. І, власне, за весь цей час вони українцями себе і не вважали. Українські прапори тут продовжують знімати. І ось один, який майорів біля пам'ятника Шевченка, його теж спалили. Зараз на цьому місці радянський прапор. Как вонять? Это не наш был. Они чихали. Это не наш был.
говно і не горі. Інший патріотичний Луганськ нині пішов у підпілля, на вулицях порожня. Активісти Євромайдану допомагають виїхати або сховатись тим, хто зазнає переслідувань. До усього українського, в тому числі і телебачення, луганчани ставляться здебільшого вороже, бо це для них символ поганого життя. А хороше вони вже не за горами із референдумом за незалежну Луганську республіку. Мітинг тривав кілька годин, після чого люди почали розходитись. Ірина Стороженко, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.